Чернігівщина продовжує переймати європейський досвід місцевого самоврядування. Аби поділитися досвідом децентралізації, до обласного центру прибула польська делегація. Бурмістри, війти та виконавчі секретарі Люблінського та Підкарпатського воєводств. Польща чи інші країни, як Німеччина, Франція, мають напрацюване розв'язання, а ви просто можете брати це і впроваджувати в практику швидко. Самі мешканці знають найліпше свої проблеми і як їх вирішити, то вже буде залежати від того, хто керує даною громадою. Децентралізація на Чернігівщині триває. Вже створено 19 об'єднаних територіальних громад. За рейтингом Мінрегіону Чернігівщина посідає третє місце у турнірній таблиці. На сьогодні право на визначення територіальної основи місцевого самоврядування вже реалізували 297 рад області. Це 751 населений пункт, що охоплює майже 50%. 49,1% населення. Ті громади, які створені, вони на сьогоднішній день в нашій державі відчули дійсно ті зміни, коли можна говорити про бюджет розвитку. Вже діючій Михайло-Коцюбинській об'єднаній територіальній громаді лише 9 місяців. Отриману державну субвенцію на розвиток інфраструктури майже 100% спрямували на заклади освіти. Андріївська школа. Капітальний ремонт, Ведицівська школа – це заміна повністю даху на цій школі, Михайло-Коцюбинська гімназія, ремонт харчоблоку. І у Шиберинівці будемо відкривати дитячий садок, групу дитячого садка, теж задіяні кошти, Михайло-Коцюбинським, ДНЗ, теж капітальний ремонт харчоблоку. А також у цьому році відремонтували дороги. Десь ми 1,8 мільйона вклали в наші дороги, ті, що знаходяться в межах населених пунктів. Не тільки Михайло-Коцюбинська, а більший акцент ми робили на ті села, які до нас доєдналися. Наразі 14 новостворених об'єднаних територіальних громад чекають на перші вибори, що за планом відбудуться 29 жовтня. Одна із них – Бобровицька об'єднана тергромада. Доволі велика, близько 26 тисяч населення. Досвід самоврядування у Польщі вивчали ще до процесів децентралізації. Я була у Польщі із навчальним візитом. Двічі. Дещо запозичили ми для себе на той час. Що нам вдасться втілити, об'єднавшись, це покаже час ще. 29 жовтня відбудуться вибори. До нас приєднуються 18 сільських рад. Рібкинська громада ще не утворена, проте вже пройшли громадські слухання. Жителі Ріпок виступили за об'єднання. Відповідне положення згодом прийматиметься на сесії селищної ради, а потім запрошуватимуть інші громади до об'єднання. За перспективним планом, це 18 сільських та селищних рад. Десь відсотків на 60 згодні приєднуватися, відсотків на 40 вони ще на сьогоднішній день вагаються. Будучи проходити відповідні громадські слухання ж на їхній території, якщо люди підтримують голову і будуть висловлені побажання, значить відповідно ми будемо з ними об'єднуватися. Але у нас, виходить, до нас планується об'єднуватись разом з Рібкинською селищною радою, це 18 рад, 49 населених пунктів. У 2018 році на Чернігівщині уже буде 37 об'єднаних територіальних громад.